В Авдіївській промзоні ворог не припиняє обстрілів. Важкої артилерії бойовики поки що не використовують, та армійців буквально поливають вогнем із гранатометів та стрілецької зброї. Більше про ситуацію розкаже Геннадій Вівденко. Питається к нам поближе підлізь. Ось тут. Ну, для цього у нас є свої нюансики. По чуть-чуть ним копаємося. Бойовики не дають розслабитися. Вогонь з їхнього боку не припиняється цілодобово. Дуже працюють снайпери з 12-го калібра. Ну, нам приходиться іноді відповідати своєю стрілкотньою. Усилили патрулі, люди практично не відпочивали. АГСи. Це противник провокує нас на відповідь. Обстановка у тебя. На приеме. С 12 часов работает пулемет Калашникова, модернизированный. Ну, а так в основном ночью вся работает. Там может минут через 10-5 простреливать каждый раз. Через бійниці наші здебільшого спостерігають, як бойовики облаштовують свої позиції. Вночі вони знову відкрили вогонь. Андрій, а во сколько сьогодні міни падали? Часов 7 где-то, да? Ну, после нашей смены, где-то полшестого, без 15-6. Начали уже нас обстреливать позиции наши и соседние. То есть с РПГ и автоматического оружия. Терпели в полчетвертого немножко уже стрельнули сами. Замолкли. Ну, вони не люблять, коли по ним стріляють. Рясні снігопади змінилися відлигою, сильний вітер із дощем, в окопах калюжі. Тут не лише тільки вогонь супротивника, але й сніг розтанув. Бачите, що робиться зараз в окопах. Українські бійці роблять такі місточки з ящиків з-під патронів, для того, щоб пересуватися по них. Ну, вона мішає як нам, так і їм. Їм же ж теж плохо від такої погоди, сепарам. Ну, в такую погоду, по крайней мере, по-пластунски лезть где-то очень плохо. Тише не будет, но, по крайней мере, подлазить вот так вот близко совсем никто не будет. Щоб вийти з Авдіївської промзони, доводиться дочекатися перерви між обстрілами. Ворог веде вогонь з автоматичних гранатометів. Геннадій Вівденко, Вадим Ривун та Ігор Щепет. Новини телеканалу «Інтер» з Донецької області.